Недалеко від замку жила вродлива та багата панянка. Вона любила селян, часто спілкувалася, допомагала грошима, пригощала солодощами дітей. Селяни любили панянку навзаєм. Батьки дівчини були жадібними, жорстокими, корисливими і дбали лише про власні статки. Вони вирішили віддати доньку заміж за старого, багатого пана. Дівчина не погоджувалася, але її думка не цікавила батьків. Уже й весілля було на носі, усі готувалися, а панянка бігала до річки, плакала, розповідала про горе і просила, щоб матір річка прийняла до себе. На що невдовзі отримала таку пораду: «Піди, забери те золото, що батьки нажили неправдою, і негайно повертайся до мене». Дівчина так і зробила, а батьки, побачивши втрату, кинулися її доганяти. Добігши до річки, раптом панянка перетворилася у джерельце, а золото стало цілющою водою. Відтоді люди лікують нею усілякі хвороби, а криницю назвали «золотою».